Обговоримо, що чекає бізнес з 1 серпня, враховуючи останні прийняті закони. Додивляйтесь ролик до кінця, щоб розуміти, яка тенденція нас очікує. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій YouTube-канал, щоб повністю безкоштовно отримувати юридичні консультації, контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете на відео. У цьому відео я обговорю три складові компоненти. По-перше, це зміни у фінансовому моніторингу по банківських рахунках. По-друге, це зміни у податковому законодавстві через законопроект 8401. Та по-третє, це новий закон про рекламу, який суттєво розширює повноваження Держпродспоживслужби. Почнемо обговорювати фінансовий моніторинг. Справа в тому, що фінансовий моніторинг – це така річ, яка від місяця до місяця насправді може кардинально відрізнятися без видимих законодавчих змін. Фінансовий моніторинг проводять фінансові організації, наприклад, Нова Пошта чи банки, і вони його проводять згідно внутрішніх правил та протоколів, а ці правила вони можуть фактично самостійно коригувати без будь-яких видимих змін у законодавстві чи навіть постановах уряду. Наприклад, одного місяця банк побачив, що десятки клієнтів надсилають одне і те саме банальне пояснення, що вони виписали розписку на користь фізособи і тому від неї отримують велику кількість платежів. Банк аналізує, що такі пояснення надходять і може згідно своїх правил вважати їх в подальшому сумнівними і не довіряти розпискам, в тому числі від інших фізичних осіб. В інший місяць банк бачить, що всі банківські рахунки, які отримують понад 100 платежів, навряд чи можуть використовуватися звичайними фізичними особами, а скоріш за все використовуються бізнесом для оптимізації оподаткування. А отже, забороняють по звичайних картках проводити такі платежі понад 100 штук за місяць. І по суті ці правила міняються щомісяця, і бачити ці зміни можна лише в двох випадках. По-перше, якщо ви реальний бізнес, який зіштовхнувся з цими проблемами. По-друге, якщо ви юрист, який просто має запити від клієнтів і бачить ці проблеми в загальному вигляді. Так от, хочу підтвердити, що на сьогоднішній момент просто проводити платежі по картках без якогось адекватного документального супроводу, навіть якщо ви зареєстровані як бізнес, фактично неможливо. Більше того, навіть якщо у вас є ФОП, чи ви маєте юридичну особу, банки теж моніторять такі рахунки і можуть запитувати походження коштів, мету проведення таких операцій, і насправді є великою головною біллю бізнесу фінансовий моніторинг станом на сьогодні. Позитивною тенденцією я хочу відмітити те, що рахунки, які були заблоковані 2-3 роки тому, в банках поступово вдається розблоковувати. Потрібно скласти лист до банку з проханням відновити ділові відносини, пояснити клієнту свою добросовісність, і таким чином можна розраховувати, що старі заблоковані рахунки поступово вдасться розблокувати. Тому в цілях фінансового моніторингу я вам рекомендую мати можливість хоча б мінімально показати первинні документи про закупку товару. Якщо оборот бізнесу понад 3-4 мільйони гривень за рік, потрібно мати хоча б одного найманого працівника. Обов'язково мати також договір оренди, який офіційно підтверджує, де ви працюєте, де займаєтесь підприємницькою діяльністю. Ну і базово користуватися не одним банком, а декількома банками і розподіляти свої фінансові потоки заради своєї ж безпеки. Тепер давайте проговоримо податкові зміни. З 1 серпня для бізнесу насправді мало що зміниться. Так, я не сумніваюся, що законопроект 8401 буде підписаний президентом. Вже 13 липня у Верховній Раді скасували блокуючу постанову, яка не дозволяла його підписати голові Верховної Ради та президенту. Після цього одразу ж в той же день спікер Верховної Ради підписує документ і починає його готувати на підпис президента. Я знаю, що багато людей сприйняло блокуючу постанову як можливість того, що, можливо, цей закон не приймуть, і сприйняли це позитивно. Проте ця блокуюча постанова по факту тільки шкодить бізнесу, і зараз я поясню чому. По-перше, закон 8401 пізніше набере чинності, а отже буде менше часу для подання заяв на перехід з одної системи оподаткування на іншу. Тобто ті, хто працюють на третій групі 2%, яку скасовують з 1 серпня, пізніше зможуть подати заяву на перехід на іншу систему оподаткування. По-друге, з'являються марні надії, що, можливо, закон і не вступить в силу, а отже відсутня можливість очікувати чогось конкретного та планувати
зарегулювати свою діяльність у плані податків. Проте, якщо реально проаналізувати, то блокуюча постанова – це простий популізм, на основі якого хтось заробляє собі там певні політичні рейтинги, а на практиці від цього страждає звичайний український бізнес, який не має певної податкової коректності. Україна в тій чи іншій мірі насправді змушена прийняти такий закон, щоб отримати ще один транш фінансування. Тому варіанту, що цей закон в принципі не приймуть, фактично не було. А те, що зараз є, з 1 серпня те, що зміниться, воно в досить непоганій редакції. По-перше, скасують третю групу 2%, нею не так вже й багато бізнесу користувалося, але ті, хто користувалися, насправді відчують це на собі досить серйозно. Якщо ви користувалися третьою групою 2% і вона вам була дійсно зручна, то розгляньте перехід на третю групу 5%, а щоб забезпечити собі потрібний оборот, ви можете зареєструвати, наприклад, декілька таких компаній на третій групі 5% і таким чином зможете надалі працювати по правилах третьої групи 2%, просто платити саме 5%. Про це я детально розповідав у попередніх роликах, тому якщо цікаво, знайдете на каналі. Також повернуть обов'язок для першої та другої групи платити єдиний податок. Це потрібно буде з 1 серпня робити обов'язково. Насправді більше нічого з 1 серпня не міняється. Ви можете запитати, а як же повернення податкових перевірок? Цього не прийняли в кінцевій редакції закону. І їх насправді повертають, але лише для бізнесу, що продає чи виробляє підакцизні товари, для підприємств, що надають фінансові послуги та організовують азартні ігри чи лотереї. Тобто 90% бізнесу і надалі насправді залишається під мораторієм щодо документальних перевірок. Також нагадаю, що з РРО та сама ситуація, його не повертають з 1 серпня, а повертають аж з 1 жовтня. І то треба буде слідкувати за новинами та ситуацією, бо не факт, що не станеться такого, що його перенесуть через те, що, наприклад, знову будуть проблеми з електроенергією. Ну і по-третє, це сплата ЄСВ для ФОПів, воно і надалі залишається добровільним, нічого не змінили. Тобто, якщо хочете платити, платите і маєте пенсійний стаж. Не хочете платити, не платите, але пенсійного стажу не буде, і це не буде порушенням, і пізніше його доплачувати теж не потрібно. До речі, хочу з вами поділитися новиною про те, що популярний програмний касовий апарат Checkbox тепер доступний і на iOS. Тобто додаток можна завантажити на свій iPhone чи iPad, і відповідно ви просто переходите в App Store, швидко реєструєтесь, завантажуєте додаток, якщо ще досі цього не зробили, і все, готово до роботи на вашому програмному кастом апараті Checkbox абсолютно без проблем і досить просто. Лінк на інформацію залишу в себе в описі до відео, тому якщо цікаво, переходьте, переглядайте. Також нагадаю, що з 1 липня змінилося призначення платежу для сплати податків. Але Національний банк дав ще перехідний період до 1 грудня, за яким будуть прийматися також і платежі по старому призначенню платежу щодо сплати податків. Тобто зараз можна платити податки і по старому, і по новому призначенню платежу. Приклад бачите на екрані, як виглядає старе та нове призначення платежу. Але вже зараз бачимо проблему із тим, що податки не зараховуються, якщо ви платили податок за когось. Тобто, якщо, наприклад, чоловік платить податок за дружину зі свого рахунку, їх можуть не зарахувати. Якщо ви платите податки за декількох ФОПів з одного банку, їх теж можуть не зарахувати. І це через нову систему сплати податків. Тобто, в найближчому майбутньому можна буде платити податок за себе тільки зі свого банківського рахунку, а не з якихось інших. Але плюсом є те, що тепер при сплаті податків ми бачимо зарахування цих податків в електронному кабінеті набагато швидше. Раніше, коли ви платили податок, то їх зараховували 2-3 дні, тепер зарахування буде видно за декілька годин. Також стосовно податкового блоку реформ можна було зустріти чутки, що хочуть скасувати обіг готівки або ж відмінять готівкові платежі для деяких видів бізнесу, оскільки це начебто сприяє поширенню корупції. Я насправді дуже сумніваюся, що все ж таки конкретний закон буде прийнято, тому навряд чи за це варто переживати і боятися цього. Проте, скоріш за все, з готівковими платежами буде боротися саме фінансовий моніторинг фінансових організацій. Навіть якщо зараз ви спробуєте піти зняти з банку 200-300 тисяч в готівку за декілька днів, банк, скоріш за все, запитає доцільність зняття такої готівки і навряд чи вам дасть можливість це робити. Тому готівкою і так розпоряджатися вже сьогодні важко. 11 липня 2023 року набув чинності новий закон про рекламу, який суттєво розширив повноваження Державної служби з питань захисту прав споживачів, і вона більш детально буде контролювати правила розміщення реклами. Нагадаю, що згідно нового закону про рекламу, рекламою може вважатися фактично будь-що. Визначення є у статті 1 закону про рекламу, яке говорить, що це інформація про особу чи товар, розповсюджена в будь-якій формі та в будь-який спосіб, і призначена сформувати або підтримати обізнаність споживача реклами
та її інтерес до особи чи товару. Тобто пост в Інстаграмі, відео в Ютубі, пост в Телеграмі, картка товару в інтернеті, наклейка на вітринах магазину чи будь-який інший спосіб створення повідомлення про товар чи послугу – це реклама. А отже, підпадає під регулювання закону про рекламу та його може контролювати Державна служба з питань захисту прав споживачів. Відтепер бізнесу під час створення реклами як мінімум потрібно відкривати розділ 2 закону про рекламу, який встановлює загальні правила для реклами. І потрібно пройтись по цьому розділу як по чек-листу, чи дійсно ваша реклама не порушує жодних умов. Там є 13 статей, які прописують ті чи інші правила реклами, наприклад, реклама і діти, реклама на транспорті, реклама в онлайн-медіа, порівняльна реклама і тому подібні інші види реклами. Зверну увагу на найбільш ключові вимоги. По-перше, завжди обов'язково має бути згода третіх осіб, фото чи відео, яких ви використовуєте в рекламі. По-друге, вартість товару чи послуги в рекламі може бути виключно в гривні і ніяк інакше. По-третє, реклама про знижку чи розпродаж повинна містити відомості про місце і дату початку та закінчення знижки, а також про співвідношення розміру знижки до попередньої ціни товару. При цьому знижкою може вважатися найнижча ціна протягом останніх 30 днів. По-четверте, заборонено також імітувати або копіювати текст чи зображення або музичні ефекти, що застосовуються в інших рекламах інших товарів. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте зразу на екрані на моє наступне відео, в якому я розповів про нову популярну схему для здійснення бізнесу через товариство з обмеженою відповідальністю на спрощеній системі оподаткування. Впевнений, це відео для вас буде корисним. Побачимось в наступному ролику.